Зараз до іншої теми. За місяць в Україні має запрацювати Центр протидії дезінформації. Про його необхідність говорять вже не перший рік, але на минулому тижні під час засідання Ради національної безпеки і оборони, а також у форумі «Україна-30» керівництво України заявило про створення центру на базі РНБО і початок його роботи до кінця поточного місяця. Що він буде робити? Чи не стане Міністерством правди? І для чого взагалі потрібен? Говоримо з Богданом Бондаренком, експертом з конституційного права. Богдане, вітаємо вас. Добрий день. Доброго дня, дякую, що приєдналися до нашого ефіру. А знаю, що ви зібрали певний об'єм інформації щодо центру, тож поділіться нею і з нами. Перше питання в мене таке загальне і тривіальне. Чому про центр говорили, починаючи з 2016 року, на ваш погляд, а створили тільки або саме зараз? Я насправді не був в процесі, тому не можу однозначно сказати. У мене є лише декілька здогадок. Перша здогадка полягає в тому, що центр протидії дезінформації, він тоді як ДПшка створювався попередньо, він мав працювати в межах міністерства профільного, яке називалось, власне, Міністерство інформаційної політики, яке виділило. І проблема була в тому, що будь-яка структура, яка створювалась в межах цього міністерства, вже одразу наражалася на загальний такий контекст, як сприймалося саме міністерство. А міністерство тоді сприймалося як Мінстець, Мінпропаганда, Мінправди, ну тому подібне. Друга теза полягає в тому, що загальна проблема створення центру протидії дезінформації і роботи його як такого не тільки в Україні, а в принципі, полягає в тому, що це досить складна філософська проблема. Ну, тобто, що є дезінформацією, як інформація, власне, потім вже працює в голові, сам факт дезінформації, спростування, що виринає в голові, оце внаслідок цього синергетичного ефекту, що оце третє починає існувати. Тобто, що, в принципі, робити? Тобто, як він має працювати? Це має бути якась нацрада на мінімалках? Чи це має бути центр, який буде навчати критичному мисленню? Чи це буде центр, який буде просто фіксувати певні такі сумнівні наративи? Тобто все ось це якраз складає загальну концептуальну проблему, яка постає не тільки в межах української там реальності, а й серед усіх власне тих суб'єктів, хто хоче створити щось схоже. Тому мені здається, тоді не створили. Зараз, власне, є спроба. Наскільки вона буде успішною, покаже лише час, але просто оскільки в межах сьогоднішньої інформаційної політики, яку сповідує Офіс Президента, якраз дістали це з-під сукна, тому що воно виглядає абсолютно, скажімо так, воно органічно виглядає в межах того, що вони зараз говорять. Скажіть, будь ласка, наразі декларуються, які головні цілі роботи центру, як їх планують досягати? І на ваш погляд, чи зможуть досягти, враховуючи, що, наскільки я зрозуміла, чисельність наразі співробітників центру заявлена на рівні 10 осіб? Поки що не до кінця зрозуміло, скільки там буде осіб, тобто 10 цифр, яка пролунала, тобто бюджет спеціально під це конкретно, конкретно під це, наскільки я розумію, не виділявся, тому поки що це буде в обмеженому такому вигляді, дійсно. Які цілі декларуються? Зроблю першу ремарку. От в самому початку, що ви сказали, інформація, яка, наприклад, озвучена паном очільником Офісу Президента Єрмаком, паном міністром профільним Ткаченком, тобто іншими суб'єктами, вона в деталях відрізняється. До чого всі сходяться? Сходяться з того, що дезінформація є, це правда, ніхто з цим не сперечається. Сходяться з того, що дезінформація – це погано, так само ніхто не сперечається. Ключове питання – які заявлені цілі? А заявлена ціль перша, з якою всі сходяться – фіксувати дезінформацію. А одразу, перед тим, як говорити, яка там проблема, давайте друге. Друге – це навчати всіх критично мислити, аналізувати інформацію. Третє – далі спростовувати цю дезінформацію. Це начебто всі з чим погодилися. Перша проблема пов'язана з аналізом, власне, тим, що є дезінформацією, як її зібрати, звідки її зловити. Ми маємо розуміти, що кількість самої інформації, яка на сьогоднішній день існує, вона дуже велика. Тобто треба придумати, яким методом буде визначатися сама дезінформація. Ми ж не можемо, так хаотично. Зараз у нас вакцинація, багато там фейків. Давайте займатися вакцинацією. І всі побігли в одну сторону. Потім політика міняється, біжимо в іншу сторону. Так це не працює. Тобто треба визначати певний алгоритм будувати, який буде працювати з дезінформацією як такою. Тобто, чи буде вона за певними маркерами, які будуть визначатися, що є певні наративи, та свого часу міністерство
міністерство сказало, що вони там близько 35 нарахували. А значить, всі ключові маркери, значить, от фіксуємо по ним. Або другий варіант, фіксуємо по певним засобам масової інформації, які для нас є сумнівним. Тобто мається на увазі, ну, тобто, яких ми помічали, що вони до цього були задіяні в цих кампаніях. Або третій варіант, що найцікавіший, це за динамікою, значить, динамікою розповсюдження певної інформації. Тобто ми не фіксуємось ні до слів, ні до джерел, але просто бачимо, що у нас певна інформація за день починає генеруватись неймовірно великими темпами, набагато більше, ніж завжди. І вона неприродня. Тобто ми звертаємо на це увагу. Тобто тут є декілька варіантів, щось середнє може бути, кожна окрема. І ось таким чином, або взагалі визначаємо лише там 200 тисяч якихось там медійних площадок, на які ми звертаємо увагу. От все це нам дозволяє якимось чином аналізувати просто саму по собі інформацію, яка є. Звідти виділяти в відносно ручному режимі дезінформацію, і потім далі стане запитання, що робити з цим? Ну, тобто, ти маєш якимось чином її спростувати. Ти центр протидії дезінформації, навряд чи цим будеш займатися. Треба працювати з профільними міністерствами, з різними органами до предмету компетенції, яких і віднесена якраз тема, стосовно якої проводиться ця дезінформація. Окей, ти її будеш спростовувати, і тут починається найцікавіше. Тобто люди не володіють критичним мисленням, в принципі. Люди не здатні до аналізу інформації в більшості своїй. Тобто на тому рівні, на якому це може дозволяє протидіяти дезінформації самостійно. Інформаційна гігієна серед українців так само не сильно розповсюджена. Тобто це ті обставини, з якими треба де-факто визначати, що вони існують, і не закривати не хоче. Далі треба розуміти, що українці не довіряють органам державної влади. Тому коли хтось вийде спростовувати інформацію в інтернеті, яка начебто ж, да, от просто собі якась інформація, ніхто там начебто не є ніяким кінцевим бенефіціаром. А тут виходить конкретний чиновник, особливо, якщо це колегіальний орган або політичний, типу парламенту, або ще щось такого, да, і говорить, ні, це неправда. Треба розуміти з тим, що люди не сильно будуть зразу схильні цьому повірити. І третє, що треба розуміти, після того, як люди мали в голові, наприклад, певний фейк, потім почули його спростування, це не означає, що в голові залишається лише спростування. Це означає, що народжується щось третє. Синергетичне між тим, що було з самого початку, і тим, що ви далі дали. І от конкретно з цим далі можна говорити, що робити. Є альтернативні варіанти, тобто, наприклад, які можна, ну, провадити одночасно. А навчання критичного мислення серед дітей, студентів, дорослих – не річ. Але треба розуміти, що результати, позитивні або негативні, або будь-які результати, задасть не скорому в майбутньому. І все ось це насправді нас ставить перед тим, що тема складна. До теми треба підходити дійсно виважено, і, ну, на 2022 рік треба планувати бюджет на це серйозно, якщо хтось хоче з цим працювати. І треба розуміти, що зараз сам по собі центр протидії дезінформації, він наштовхується на перший момент, перший виклик, який вже перед ним стоїть, хоча він ще не до кінця створений. Це протидіяти тій дезінформації, яка буде поширена з приводу нього. Тобто, розумієте, він теоретично може стати Міністерством правди. Ну, теоретично. Але для цього теж треба бюджет, розумієте? Так от, але це стане в майбутньому. Але зараз вже є люди, які говорять про те, що це лише спосіб насадження цензури тощо. Хоча ми ще не знаємо, що це таке. І, в принципі, це вже йде проти нього робота. І от перший виклик, який дозволить нам сказати, чи є у нього шанси на успіх у цій ідеї, це те, наскільки він сам справиться проти атаки стосовно нього. Ну, і тому, тобто, власне, це якщо, вибачте, може затримав, але це якщо коротко, насправді. Ну, і дуже коротко ще, будь ласка, останнє питання. Скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, оцей виклик щодо нівелювання центру як такового, чи, на вашу думку, він з цим викликом впорається? І чи дійсно зневіряться люди і у цій державній ініціативі? Люди не схильні зневірятися багато в чому, тому що якраз ми, на жаль, оперуємо категоріями віри або зневіри. Та, ми не категоріями довіри, тому що довіра, вона все одно передбачає якісь раціональні обставини, які ти мислиш і ти якось критично аналізуєш. А у нас там часто по відношенню до якихось факторів сліпа віра. Ну от подобається Зеленський, значить це спрацює. Не подобається Зеленський, значить не спрацює. Та, ну, приблизно в такому вигляді. Бо подобається держава, значить все прекрасно. Не подобається, значить теж погано. Перше, в центр оцей протидії дезінформації він буде координувати з однієї сторони певних спеціалістів з різних сфер при РНБО, і окремо буде працювати центр ще при Міністерстві інформаційної політики. А багато
багато залежить від того, наскільки секретар Ради національної безпеки і оборони з однієї сторони, з іншої сторони профільний міністр будуть сильно залучені, ну, власне, прямо ледь не щодня в ці процеси. Наскільки сильно вони будуть лобіювати інтереси новостворених структур перед іншими органами державної влади. Поки що, на жаль, ну, прогнозувати це практично неможливо, наскільки це буде успішно. Дуже дякую вам, дякую за цю розлогу розповідь. Нагадаю, на прямому зв'язку зі студією був Богдан Бондаренко, експерт з конституційного права. На цьому я закінчую цей інформаційний блок і передаю слово у сусідню студію, вже, де вже чекає, аби пристати до роботи, моя колега Світлана Пензова. Світлана, вітаю тебе. Так, вітаю тебе, Наталко, і вдячна тобі за твій інформаційний блок. Далі будемо говорити про основні виклики Держекоінспекції у підготовці вже до літнього сезону. Бачиш, якби як швидко так і зима минула, і весна так само мине, і наша Державна екологічна інспекція вже готується до літа. Чекаємо на представників цієї інспекції і починаємо за кілька хвилин. Будь ласка, дочекайтеся і ви.